від творців перегрупувань та отрицательних наступлений. Ой, Олег Анатольевич, всі прелести від взяття Одеси нам звісні. Да. Як звісні всі прелести від взяття Києва. Или хотя бы даже Николаева. Нам бы для начала не потерять хотя бы Херсон. Черговий жест доброї волі. Московські посіпаки вже втекли з сіл правобережної Херсонщини. На черзі обласний центр. Будемо діяти осознанно, своєвременно. Не исключаю прийняття самих непростих рішень. Готувати підґрунтя для прийняття непростих рішень на Херсонщині окупанти взялися на початку тижня. Спершу заявили про створення маршрутів евакуації. Та зі зростанням темпу контрнаступу українських бійців настрої окупантів переросли в істерику. Я об'являю о переміщенні, добровольному переміщенні і виїзді для жителів Береславського, Білозерського, Александровского и Снегирёвского районов. Укранацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Попрошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быстрая эвакуация. При цьому жодного вибору для людей вони не залишили. Рашисти повністю перекрили шляхи виїзду з тимчасово окупованої території на підконтрольні ВСУ регіони України, скориставшись оголошеним Путіним так званим воєнним станом. Якщо раніше виїжджало 500-600 чоловік в день, зараз біля 100, не більше. Вони дуже ускладнили процедуру виїзду з Херсонщини, ця система перепусток, смс-ок, ну там дуже все це складно. Це штучно створені умови. А створені вони для декількох цілей. По-перше, за таких умов колаборантам і російським військовим легше втекти, прикрившись цивільними. Ота саме евакуація, депортація, яку вони затіяли наразі, вона є теж створення живого людського щиту для своєї евакуації, для свого переміщення на лівий берег. По-друге, залучення до лав окупантів. Через збільшення кількості блокпостів, фільтраційних заходів, кожний мешканець Херсона тепер легка здобич для росарми. Оголошена росіянами евакуація з Херсонської області. Крім всього іншого, вона, судячи з усього, вона робиться для того, щоб легше було виловлювати чоловіків, які вирішили евакуюватися з правого на лівий берег Дніпра. Та й загалом подібну так звану евакуацію ми вже бачили. Маріуполь. Сотні тисяч людей проти власної волі вивезли в невідомому напрямку. Зараз найголовніше, що можна робити, це пробувати ховатися і перечекати цей момент. Тому що іншого варіанту, на жаль, для людей, які знаходяться на тих територіях, поки що немає. Треба максимально ховатися для того, щоб не попасти в руки росіянам, тому що, на жаль, висока вірогідність або того, що заберуть до армії, або депортації на Далекий Схід. Ставлення ж населення до перспективи жити в Росії скептичні. Ніхто не хоче брати зброю та воювати з власним народом. Там навіть люди, які перебували у містах позбавлення волі, наші українці, їм так само, у нас є інформація, їм пропонували амністію в обмін на участь у війні. Вони відмовляються. Такі настрої загарбників лякають. Тим більше на вулицях Херсона дедалі частіше можна зустріти послання від партизанів. А ще місцеві підприємці поступово відмовляються приймати рублі. Це відео оприлюднене одним з ворожих пабліків. На ньому колаборант обурюється. Як це так, що на заправці можна розплатитися лише гривнею? 20 рублів. 20 гривень. Чому гривни? Не знаю, нам сказали. Путін зараз в куті, і він може піти на будь-які дії для того, щоб спасти для себе ситуацію. Хоча категорично заявляти, що він все ж це зробить, теж однозначно неможливо. Треба готуватися до гіршого сценарію, як це повинен робити будь-який військовий. Підрив Каховської ГЕС – один з таких сценаріїв. Ця гідроелектростанція – один з найбільших енергооб'єктів України. А дамба ГЕС утримує близько 18 мільйонів кубічних метрів води. У разі її руйнування на Херсон та міську громаду чекає катастрофічне підтоплення. У воді опиняться 80 населених пунктів буквально за 2 години. Вони зруйнували
агрегати, замінували саму Каховську ГЕС, звільнили українських працівників, залишивши тільки перевірених власних співробітників, нікого не допускають, посилили режимні заходи навколо. Все це говорить про підготовку саме такої провокації. Утім, сама дамба збудована, можна сказати, на віки, адже її конструювали з урахуванням можливих війн. Тож запас її міцності такий, що може витримати пряме влучання ракети. А сам кам'яний насип важко піддається підриву. Її можна підірвати або прямим ядерним попаданням, або заклавши неймовірну кількість, це тисячі тонн вибухівки для того, щоб її пробити. Це будуть затоплені величезні території, в тому числі і лівобережні території, куди вони збираються евакуйовувати людей, куди вони нібито перевозять своїх солдатів. Подібні випадки в історії України вже були. У 1941-му вище за Тачиєю сапери червоноармійці підірвали Дніпро ГЕС, аби унеможливити наступ німецьких військ. Цього радянська армія досягла ціною життів і солдатів, і цивільних. За різними підрахунками, тоді від великої води загинули від 20 тисяч до 100 тисяч людей. Ми маємо зараз усі разом, всі європейці, всі лідери світу, всі міжнародні організації дати зрозуміти державі-терористу, що такий теракт на Каховській станції означатиме абсолютно те саме, що й застосування зброї масового ураження. А ще це залишить Крим без води назавжди, адже північно-кримський канал у випадку руйнації дамби Каховської ГЕС просто зникне. Та якщо Росія справді готує такий сценарій, це чітко вказує на одне. У Кремлі розуміють, що Херсон їм втримати не вдасться. Даніил Слухар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.